Міською цільовою програмою надання соціальних послуг та інших видів допомоги передбачена муніципальна доплата на оплату тепла. Її отримують непрацюючі пенсіонери, розмір яких менше, ніж 2 тисячі гривень. Вона передбачена на 2 місяці, на листопад та грудень, 400 гривень в місяць. Формуються списки автоматично, звертатися до органів соціального захисту не потрібно. Списки будуть вже сформовані, і в ці списки на сьогодні потрапило 30 тисяч, більше 30 тисяч наших одеситів. Списки протягом листопада будуть опрацьовані з постачальними, теплопостачальними компаніями, і на початку грудня будуть перераховані кошти на всіх, хто має право на таку муніципальну доплату, на рахунки теплопостачальних компаній, які вже їх рознесуть по особистих рахунках кожного з отримувачів. Тобто в грудні, на початку грудня, кошти перераховуються 800 гривень на кожну особу, яка є непрацюючим пенсіонером з розміром пенсії до 2 тисяч гривень. А якщо чек у нього індивідуальне отоплення, він отоплення за счет газу? То ці кошти будуть перераховані на газопостачальну компанію. Тобто тим, хто постачає тепло. Якщо це опалення, це газ, якщо це теплопостачання компанія, то це теплопостачальна компанія. Якщо це індивідуальна котельня, то це ОСМД чи управляюча компанія. Тобто тим, кому особа сплачує за послугу, послуга опалення.